Друзі, вітаю всіх на своєму сайті «Декоративний сад півдня України» з Крученко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас з вами, наші дорогі українці, велике свято. Сьогодні у нас День Незалежності нашої України, нашої батьківщини, нашої рідної землі. Хочу побажати нашим захисникам здоров'я, відваги, мужності і янголів-охоронців, щоб вони оберігали їхнє життя. Це свято для нас дійсно велике свято, тому що на даний момент воно виборюється. Свято це виборюється життями наших захисників, наших хлопців, дівчат, батьків, сестер, братів, чоловіків. А ми, друзі, на даний момент можемо тільки донатити, так допомагаючи їм. І щоб вони знали, що в них є тверда така допомагаюча рука. Наша допомога з вами, друзі, це наша праця і наші донати. Ну і наші молитви, тому що ми повинні молитися за наших охоронців, за наших янголів-охоронців, які дають нам зараз змогу жити спокійно, працювати, і спати, їсти, просто жити. Просто жити під нашим небом, під нашим голубим небом. Ще раз, друзі, вітаю і вас, і захисників, всю нашу рідну Україну з цим святом, з великим-великим нашим святом, яке буде переходити тепер з покоління в покоління, тому що воно дійсно наше свято, свято незалежності. Тому що ми зараз знаємо вже точно, що таке незалежність. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Це буде наша Україна. Смерть клятим кацапам, ворогам. І всім пока.